Україна і Туреччина спільно бережуть ліси від пожеж. За програмою транскордонного співробітництва до Закарпаття приїхали представники Генерального директорату лісового господарства Туреччини. Мета – перейняти досвід наших лісівників у вирішенні екологічних проблем. Іноземних колег ознайомили зі специфікою роботи в карпатських лісах та показали, як тут борються з пожежами в екосистемах. Деталі розкаже Вероніка Мороз. Лісові пожежі – питання, яке турбує турецьких лісівників найбільше. Щорічно в результаті цього лиха країна втрачає сотні гектарів зелених насаджень. Навесні українські лісівники відвідали Туреччину, де пройшли тижневий тренінг на цю тематику. То ця тема для Туреччини надзвичайно актуальна. Надзвичайно багато у них є пожеж, але однозначно вони оснащені і держава потужно фінансує ті всі питання. Ми проходили навчання практично неділю на різних тренінгах, в лісі, в тих умовах, які є в гірських умовах Туреччини. Зараз заморські колеги приїхали до Закарпаття переймати наш досвід у запобіганні та гасінні пожеж в екосистемах. Та на відміну від Туреччини, в Карпатах лісові пожежі – рідкість. Рятують кліматичні умови. Ну, в цій місцевості, де ми зараз знаходимося, пожеж буквально за років 15 тут не було. Цього року у нас було 8 випадків пожеж, 13 гектарів. Це в основному Воловеччина, Хуст. В Рахівському районі була одна пожежа весною, вона пішла від підпалу населенням із сільгоспугідь. 0,6 гектара, один випадок – це Бічківський лісгосп. Лісівники розповідають, необхідною технікою область забезпечена досить добре. Якщо в екосистемі виникає пожежа, консолідують спецзасоби зі всього Закарпаття. Загалом в області є 2 пожежні модулі на базі легкових автомобілів і ще 8 на базі автомобілів УАЗ, оснащених мотопомпами, кожен з яких вміщує 1000 літрів води. Прохідність автівок дозволяє дістатись будь-якими лісовими дорогами, навіть до важкодоступних місць. Крім того, кожен лісгосп має металеві ємності для води об'ємом 3 тони. Однак найбільш практичними та затребуваними залишаються ось такі ранцеві оприскувачі. Їхня компактність та ефективність допомагає швидко ліквідувати локальні пожежі. Закарпатські лісівники поділились іншою проблемою. Старий сухостій та хворі дерева потрібно вирубувати. Однак громадськість бунтує, називаючи такі необхідні заходи незаконними рубками. Масових рубок ми не побачили, проте побачили хворі дерева. Це загрожує українським лісам. У нашій країні таке неприпустимо. На нашу думку, дерева, які вже захворіли, треба рубати. Це законно і необхідно. Карпати дуже нагадують наші чорноморські краєбрижі. І тут ми почуваємося як вдома. Тому питання збереження карпатських лісів нас дуже турбує. Всі вирубки щорічно компенсують лісовідновлення. Навесні вже озеленили понад 3 тисячі гектарів. Ще 400 засадять цієї осені. Борючись за збереження лісу здоровим, лісівники вдаються до різних методів. Проблеми, перша з проблем – це всихання ялинників. Це є, скажімо так, проблема всіх лісів, де проростає наша карпатська ялина. Зараз ми, як правило, створюємо змішані лісові культури, тобто за участю найменше, що не менше 5 наших традиційних місцевих порід – це ялина карпатська, ялиця біла, бук лісовий, клен явір і ясінь звичайний. Змішані насадження, вони більш стійкі проти несприятливих факторів, більш стійкі проти вітровалів і також проти ураження хворобами і шкідниками. Досвідом обмінялись, шляхи вирішення проблем знайшли. Однак найбільше турецьким делегатам беззаперечно запам'ятається краса зимових гір та карпатська гостинність.